Насправді треба боятися не ядерної зброї. Насправді Україна суттєво пошкодила систему раннього попередження про ядерну загрозу Російської Федерації за рахунок власних дронів. Тут треба зрозуміти, що насправді дрон може набагато виконувати більше задач, ніж ядерна зброя. І він буде точковий, і наслідки від цих ударів будуть набагато цікавіше, тому що ми зможемо вберегти екологічну ситуацію без особих руйнацій, але при цьому ці дрони можуть відпрацювати дуже гарно. Тому я би сказав, що якщо ми кажемо про ядерну парасольку, то у нас є Франція і Британія, дві держави ядерні, які насправді теж повинні зараз задуматися про переосмислення деяких напрямків, тому що певний час Європа демілітаризовувалася насправді.